Блейд – вбивця вампірів. Цей герой коміксів у Марвел відтепер заговорив українською. Це стало можливо завдяки ужгородському видавництву «Варвар». Комікс «Блейд» – це ліцензія Марвел. «Блейд» був випущений. Це історія від автора Гугенгайма і художника Чайкіна. Чайкін, до речі, це художник американець, який з перших днів війни допомагає нашій країні. Блейд – справжнє ім'я Ерік Алекс Брукс. У чоловіка є надлюдські здібності, такі як імунітет до перетворення на вампіра, здатність відчувати на запах надприродних істот і значно продовжена тривалість життя. Комікс розповідає детальніше про життя головного героя. За сюжетом Блейд буде перетинатися з такими героями, як Росомаха та Людина-павук. У магазині можна придбати і інші україномовні комікси, які теж вразять читача. У мене була колись команда, я грав в Лізі Сміху, і у нас залишилась купа класних жартів. І ми переклали їх на українську мову, адаптували, і тепер випускаємо як комікс. Буде прикольно. Це буде маленькі скетчі. На кожній сторінці буде по одному скетчу. Дуже короткі, але, я надіюсь, дуже смішні. Комікс буде називатися «Єноти жарти». Дуже цікаво. Прикольно. Поціновувачі світу Марвел та DC залюбки купують комікси українською. Кажуть, приємно, що улюблені герої тепер розмовляють солов'їною. Діляться щорідною мовою і читати приємніше. Це стосується не лише коміксів про супергероїв, а й інші видання. Я знаю один український комікс, він про вовка. Називається «Середовець». Видавництво планує видати ще 3 україномовні комікси про пригоди людини-павука. Адже вважають, що сьогодні українці надають перевагу виданням, які написані рідною мовою.